В Україні крупні ретейлери активно встановлюють каси самообслуговування. Вітчизнаний виробник CHM Software створив стартап, який кинув виклик міжнародним корпораціям по виробництву систем самообслуговування. Протягом 10 років компанія пройшла шлях від розробки класичних POS-систем для ретейлу до інноваційних рішень. Створюючи каси самообслуговування, фахівці компанії спираються на світові тенденції у проєктуванні сучасних систем self-checkout та використовують комплектуючі надійних світових виробників. Це наш стартап, який ми вважаємо буде найуспішнішим проєктом нашої компанії. Такий конструктив, який дає можливість вибору нашому клієнту, і саме клієнт вибирає, яке обладнання буде у самій касі. Тому, якщо ми там використовуємо комплектуючі Japan Cash Machine там, чи May, ми даємо гарантію там 3 роки. Якщо більш дешеві комплектуючі, то 1 рік. Каси самообслуговування мають зрозумілий простий інтерфейс. За товар покупець може сплатити банківською картою, готівкою або сертифікатом. Каси мають модуль контрольного зважування, який порівнює вагу просканованого і непросканованого товару. Також у касах є система оповіщення персоналу, яка працює в кількох режимах: вільна каса, робота в штатному режимі чи покупцю потрібна допомога, або каса заблокована у випадку несанкціонованих дій покупця. Наш комерційний отдел, коммерческий департамент, непосредственно ведя переговоры с ритейлерами, выявляет все их потребности, формирует ТЗ для технического отдела, и мы уже на основании потребностей ритейлеров, потребностей рынка формируем программный продукт, который, в общем-то, вот и дал на выходе кассу самообслуживания новым модулем, который мы не дописали. Это является модуль контрольного взвешивания, который позволяет контролировать недобросовестных покупателей, которые, к сожалению, бывают, попадаются во всех магазинах, путем соответствия просканированного товара и товара, который был помещен на платформу. Соответственно, контролируются товары, которые проходят мимо сканера, либо товары, которые не соответствуют весу отсканированного продукта. Компактні каси обслуговування – новітня розробка компанії. Базовий тип оплати за покупку – банківська карта, хоча до апарату можна підключити модуль з готівкою і модуль контрольного зважування. Команда виробників CHM Software невпинно працює над модернізацією та оперативно вносить зміни в програмний продукт, слідкуючи за останніми світовими трендами.